Вова, волонтери Червоного Хреста розвозять гуманітарну допомогу маломобільним людям міста. У Миколаївському штабі кур'єрів близько 30. В день вони обробляють більше 300 заявок. Від самого ранку Мирослав на велосипеді розвозить гуманітарну допомогу для маломобільних людей. В день по місту чоловік долає більше 80 кілометрів. Інколи виїжджає і в область, тоді кілометраж значно більший. Пайки нам видають, ми обзвонюємо по адресам. На місці люди можуть виїхати, евакуатися з Миколаєва. Буває, що ти не подзвониш, прийдеш, а нікого немає. Вже люди покинули свої домівки. Якщо по місту, там, да, центральний район, то там 30-40 кілометрів. Якщо десь віддалені райони міста, да, то там 50-80. Там. От ми були і за місто їхали, виходили 120 кілометрів. Це ми їхали туди, в сторону Нечайного. Мирослав – професійний велосипедист в минулому, брав участь у різних змаганнях. Зараз поєднує улюблену справу із допомогою. Розповідає, єдиною проблемою є постійні обстріли міста. Я взагалі велосипедист, мені це дуже подобається. Раніше і соревнування відвідував частенько. А так як зараз все не працює, да, я до того до війни був будівельником, тому треба чимось займатися. Так сказать, полезним, да, для суспільства. Дуже гарна нагода допомогти і кататись на своєму улюбленому транспорті. Та труднощів ніяких нема, головне, щоб обстрілів не було. Коли обстріл, ти ж не знаєш, куди воно впаде. Особливо ці от касетні бомби, да, які розлітаються маленькими осколками. Вже 4 місяці послугою велокур'єрів користується Олена. Жінка замовляє їжу та ліки для своєї літньої хворої мами. Розповідає, живуть на околиці міста. Можливості забрати допомогу самостійно немає. Для мами, мама інвалід першої групи, вона не ходить, не балакає. І тому та поміч, яку нам Червоний Хрест оказує, це дуже-дуже для нас весома допомога. Тому хлопці привозяться, вже ми 4-й місяць. Отримуємо. Я б не пішла, бо мама хворіє і потребує допомоги, я не можу сходити аж туди. Доєдналась добровільно розвозити гуманітарну допомогу людям і Катерина. Ми велосообщество Миколаєва, велосипедисти Миколаївського города и области. Мы сначала первые дни войны искали, где бы себя приткнуть, мы строили баррикады, таскали песок, помогали на блокпостах, везде. А через недели 2-3, когда нам в группу написали, что нужны волонтеры вело, то мы сразу пришли сюда, потому что тут как бы я могу сочетать свое любимое дело и плюс помогать людям. Да, с багажом немного сложнее, но в целом мы же ребята привыкшие, мы ездим бреветы по 200 километров и более бывает, поэтому нам как бы привычны такие дистанции. Кур'єрів-велосипедистів у Миколаївському штабі Червоного Хреста більше 30. Вони доставляють їжу, ліки, засоби особистої гігієни інвалідам першої, другої та третьої груп, молодим матерям, переселенцям та багатодітним родинам. З перших днів повномасштабної війни у складі веловолонтерів і Роберт. Бабушкам, дедушкам, в основному людям пожилого віку, які інваліди першої та другої групи. Ми доставляємо їм допомогу, медикаменти. В середньому ми їздимо по 2 чоловіка, заїжджаємо, в середньому чоловік по 8. Ми спілкуємося. Можна по-разному, по 10, бувають погані погоди там, де, в середньому так, десь 8 чоловік в день, 10, некоторі побільше, обслужуємо, привозимо допомогу і медикаменти. Через проблеми з паливом веловолонтер є незамінними помічниками Червоного Хреста. В день вони обробляють більше 300 заявок, що значно пришвидшує роботу штабу, говорить Аркадій Дебеган, заступник очільника організації в області. Єлизавета Кротик, Олександр Пан, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.